окопи проти жінок з нецензурною лайкою та штовханиною. Люди вийшли протестувати проти побудови автозаправної станції поблизу їх будинків. Вони вважають це небезпечно, бо відстань до багатоповерхівок надто мала. І у разі пожежі може статися непоправне. Втім, на захист, як кажуть у поліції, громадського порядку прибули кількадесят поліцейських. Щинилася штовханина. На відео чітко видно, як поліцейський капає за руку жінку, а потім відштовхує її. Потім один з копів пирскає з газового балончика в очі активістів. Утім, за словами речника Дарницького управління поліції, нічого подібного не було. Інна Гамалій у коментарі видання «Українська правда» заявила дослівно: наші поліцейські нікого не били, газ не розпилювали. У підсумку одного з протестувальників затримали та одній жінці зламали палець на руці.